не були. Що там відбувається, розкажіть. Зараз, дайте пережую. Давайте, жуйте. Ви звідки, з Києва? Розкажіть. Де Дані? Вже там, вже десь 10 років. Давненько вже, так? Ого, ну і як воно? Ну, воно, не, не пропав запал? Запал не пропав? Ну таке. Ще стоїмо? Ми надіялись на більш активні дії. Ото, на які ми, саме? І ми надіялися. Ну, я не знаю, на якісь. Більш трохи, щоб трохи. Цікавіше. Ну, а куди ж радикальніше? Вже ж хочемо і зняти і президента, і ну так хочемо, і владу, і все. Робити? Треба не хотіти. Тобто так, хочеться... так він буде сидіти і Новий рік, і ну, хочеться, щоб опозиція щось робила це... активніше, чи, ну, чи як не, робити, не, чи як нам діяти? Зупиняла народ, який вже йде робити, але ага. Опозиція зупиняє, називається народ провокаторами. Ага, зрозуміло. Це трохи сумно, і весь народ такий запальний, ну як? Запал, як такий не пропав, але чим далі, далі, якщо не буде чогось підживлення з боку ага. Опозиції, люди банально будуть роз'їжджатися, ну і немає місця. Ага. Да, ну, да. Бачите, будь-яка революція, яка вона не була, завжди мусить мати якісь такі неприємні сторони. Часовий варіант, там, і кровно. Як би ми цього не хотіли, воно всюди є. Ага. Просто так Янукович нам нічого не дасть, це ясно. Зрозуміло, так. Тому, якби я чомусь боюся, що ми так постоїмо. Постоїмо, змерзнемо, ні, ну, поїдемо. То, що там, може там домовляться з Януковичем. Вони наближаються, до нас це ближче буде, до Майдану. Так, кордони знаєте, бачимо, але ж кордони нічого ну, не роблять, ніяких дій, вони просто стоять. Кордони чекають команди, команда ФАС, вони вже тут є, вони є. Ага, тобто ви вважаєте, що з тією метою їх ставлять, так? Не охороняти, а це ж не охороняти народ, велика як вони кажуть. Велика різниця. Це вищим чином. Те, що вони говорять, що ми приїхали для охорони громадського порядку, так, так, вони саме мусять так. Говорити. Ага. А що вони скажуть, що ми приїхали чекати ФАС? І пригати на людей, я собі рішив на того не сказав. Генерали говорять, що ми приїхали на підтримку так, народу і громадського порядку. Так, ми сьогодні розмовляли з генералом з одним. Генерал ніколи не сказав, да, ми приїхали вас розганяти, вночами ми хоче. Це такі самі звірі, як і Берку, такі. Ну, такий в нас народ постовковий, що ще. Не відійшов, ні, ну ці хлопці, вони молоді, вони кадети, ну, вони ви бачите, не звірі. Вчора... Бачили репортаж з 5-го каналу. Пішов журналіст біля Кабміну, тут ці хлопці закидали сніжку. Кидали сніжку. Отож не звірі. Отож ну, балов... так знається, ну, це баластво. Отож кадети баловані це такі. Це баловані, так вони з людьми балуються. Зрозуміло, хлопці, зрозуміло. Це дякуємо. Добре, дякуємо вам. Спільниця онлайн, ведемо цілодобово. Когось нам на заміну, треба грітися щось. О, не пийте, хлопці. Привіт, хлопці! Привіт! Вони не розмовляють. У вас наказ не розмовляти, так? Та ладно, що ти? Що ти причепилася до хлопців? Ну, вони мені подобаються. Чого? Чоловіка собі шукаєш? Так. Наречена. Я люблю воєнних, красивих, здоровенних. Військові. Та ладно, що ти? Що ти причепилася до хлопців, Марш? Вони мені подобаються. Лай. Чоловіка собі шукаєш? Лай. Наречена. Треба щось зробити. Військові. Я намагався подивитися код. Що ти причепилася до хлопців, Марша? Хлопці зараз будуть. Лай. Чоловіка собі шукає. Ви ще наречена. Треба щось зробити. Військові. Я намагався подивитися код. Що ти причепилася до хлопців, Марша? Хлопці зараз будуть. Лай. Чоловіка собі шукає. Ви ще наречена. А ззаду можемо вас познімати. Ха-ха-ха-ха! Можемо вас ззаду познімати. Щось Кетрін Ештон якось її об'явили, оголосили і все. І вона пішла кудись. Загуляла. О, я знаю, ми підемо до прес-центру. Познімаємо. Когось, може Руслан знайдемо. Каже, ми з тобою скучав, поговори з народом. Скажи нам парочку слів. Заодно? Не знаю. Добре, за руку ми тебе проведу. До штабу. До нашого штабу.
як капелюха або каски. Чогось треба дихатись, бо воно разом якось погано. Оці бавовняні шапки, вони розтягуються і налазять на очі. А як зовсім все погано. Нічого не бачу. Треба таку... Це хто? Невже це Богдана, ні? А, мені здалося. Я думав, це Богдана. Думаю, що... Що вона там забула? Наверное, что уже сяло ползет, какие наши руки. Ми погріємося, познімаємо вам там трохи чайку поп'ємо. Добре? Дивіться, поєднаємо дві корисні. Погріємося і вам покажемо, що відбувається всередині. Я думаю, що вони проти не будуть цього. Такої акції. Пропускаємо. Пропускайте, хлопці. Так, тримайся за мене. Проходь за мене. Так. О, земля. Так. Чесно, прийом теплих речей. Взагалі, от що тут, я не маю зовсім уяви. Що тут, кажи? Тут, знаєш, багато чого цікавого. Прийом теплих речей. Знайдені паспорти. Доброго дня. Дивись. Можете до спільної ТВ розказати, що у нас на першому поверсі тут відбувається? На першому поверсі, як ви бачите, тут інформаційний центр. Взагалі, ось там кухня і медпункт, скажімо так. Здебільшого тут ходять волонтери, також люди приходять, звертаються зі своїми різними запитаннями конкретними, що їх цікавить, як куди пройти, куди принести, наприклад, теплі речі, що потрібно безпосередньо табору, чого бракує, ну, і зазвичай з такими питаннями. Дякуємо. Тобто там кухня, так? Так. Можна ми підемо подивимось? Будь ласка, ми підемо подивимось кухню. Добрий день. Де ти тут? Вікторія. Куди? Мабуть, не можна просто так пройти. Вражно! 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 О, я тут бачу смачненька така їжа. Смачненька так. Де Вікторія? Ти не губись, я нічого ж не бачу. Ще раз. Чого починати? Та розказуйте вже щось. Та ладно, ви не станете. Медикаменти. Ви задавайте запитання. Я буду відповідати. Як довго ви тут працюєте вже? Вже тиждень. Тиждень? Так. Да. А кухонька з першого дня працює, так? Так.